Черговий автобус для перевезення особового складу та квадроцикл підвищеної прохідності для захисників придбали члени громадської організації «Волонтери Рахівщини». Автомобілі доставили з Чехії, де за кошти небайдужих громадян придбали транспортні засоби. Із нашої волонтерської організації, яка знаходиться в Чеській Республіці, буде се використовувати для перевезення особового складу, буде передаватися на Збройні сили України. Уже є третій автобус, який ми купили, такий великий, і два прекрасно перевозять наших хлопців, і думаємо, що цей третій теж буде добре возити їх, і все буде добре. Заробітчани, які об'єдналися так же само, як ми об'єдналися тут на Україні, і збирають так же само гроші, донатять їм, самі мають внески волонтерські, збирають гроші, купляють, що треба, по потребах, які ми кажемо, що треба хлопцям на ЗСУ, і відправляють нам. Наразі автомобіль чекає на технічне обслуговування, заміну мастильних матеріалів та діагностики. Після поточного ремонту волонтери особисто доправлять транспортні засоби на позиції наших бійців. Самі обслуговуємо, в нашій громадській організації є непосередньо майстри, які ремонтують автомобілі. Самі обслуговуємо, дивимося, заказуємо запчастини, які потрібно для них, міняємо і відправляємо на фронт уже після капітального ремонту. Автобус у хорошому стані та готовий допомагати нашим захисникам у здійсненні бойових завдань. Транспортний засіб буде перевозити військовослужбовців, якщо будуть якісь місця дислокації інші. По-моєму, на 70. Ну, це сидячі місця, 61 чи 62. А ви самі розумієте, що стоячи можна і 90 людей. Плюс купа речей, є багажне відділення. Щоб він був виносливий, щоб ще можна було використовувати його по призначенню. Продавці транспортного засобу додатково надали волонтерам деталі та запчастини для ремонту автівки. Волонтери зізнаються, за 2 роки війни кількість донатів значно зменшилася. Тому купувати автівки стало значно важче. Тому закликають українців допомагати захисникам.